Патріарша фундація «Мудра справа» передала гігієнічні набори для медзакладів Київщини. Команда фундації з медичним капеланом отцем Віталієм Воєцею відвідали амбулаторій сімейної медицини номер 2, що розташований в Ірпені. Згодом представники «Мудрої справи» привезли допомогу у Київську міську дитячу клінічну лікарню номер 1. Зазначив, в червні 2023 року патріарша фундація «Мудра справа» розпочала ще один благодійний проєкт – це пакування і роздача гігієнічних наборів. В Івано-Франківську відбулися місійні курси для братів-семінаристів з усієї України. Курси 12-й рік поспіль організовує пасторально-міграційний відділ Української греко-католицької церкви. Голова відділу владика Степан Сус нагадав, що через війну 7 мільйонів українців виїхали за кордон, ще 7 мільйонів стали внутрішньо переміщеними. Їм потрібні священники Української греко-католицької церкви. Семінаристам розповіли про особливості служіння за кордоном і на українських територіях, які перебувають під обстрілами чи поблизу фронту. Своїм душпастерським і місіонерським досвідом ділилися священники, єпископи і представники монаших спільнот. У Тернополі освятили та передали автомобіль на потреби захисників. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії владика Василь Семенюк освятив авто і віддав ключі військовим. Машину придбали за сприяння отця Романа Дучака, пароха парафії Пресвятої Троці у Тернополі, та добродія, який багаторазово підтримував потреби церкви. У Софії Київській відбувся другий випуск військових капеланів. Священники завершили курси підвищення кваліфікації з питань військового капеланства Збройних сил України. Підготовка 30 військових капеланів від 6 релігійних організацій тривала на базі військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Серед випускників – 7 військових капеланів Української греко-католицької церкви. Капеланів поблагословив керівник департаменту військового капеланства патріаршої курії УГКЦ владика Михаїл Колтун. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав очолив архієрейську божественну літургію з нагоди всеукраїнської прощі до страчу. На паломництво, присвячене Дню Мирянина і блаженним новомученикам Української греко-католицької церкви, отцю Миколі, Конраду і дяку Володимирові Примі, зібралася велика кількість прочан. Особлива молитва лунала за українське військо та полеглих героїв. Глава Української греко-католицької церкви також освятив у страчі духовно-психологічний реабілітаційний центр імені Блаженнішого Любомира Гузера. У центрі працюватимуть психологи для зцілення посттравматичного стресового розладу всіх, хто шукає духовної і психологічної розради. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового відбулась виставка ікон, написаних на бронеплитах. Виставку організували виконавці проєкту «Art Armor» благодійного фонду «Ukraine for Heroes». Тривала вона з 19 по 26 червня. 12 ікон написав іконописець із Тернопільщини Андрій Охоцький. Вони об'єднані в цикл «Духовна звитяга» і написані на бронеплитах, які зберегли життя українським воїнам.